На годинниках 9 ми підсумовуємо інформаційний ранок на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Український військовий загинув на сході минулої доби. Ще троє поранені. Вони шпиталізовані. Півсотні разів бойовики відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил на Донбасі. Ситуація загострилась біля Маріуполя. Ввечері російські найманці випустили майже сотню мін по Талаківці. Частина снарядів не розірвалась. Тепер їх знешкоджують фахівці. Біля Троїцького на Луганщині противник намагався послабити оборонні рубежі ЗСУ, отримав відсіч і відступив. За даними розвідки, ліквідовано 4 бойовиків. В Україні вперше запустили ракетні комплекси «Джевелін». Про це президент Петро Порошенко повідомив прямо з полігону. Глава держави зазначив, «Джевелін» – виключно оборонна зброя, яку будуть застосовувати лише в разі наступу ворожих військ на позиції українських бійців. Нагадаю, ще в березні США схвалила продаж протитанкових комплексів в Україні на суму близько 47 мільйонів доларів. Наприкінці квітня «Джевеліни» доправили в Україну. Усіх дітей, які отруїлися в харківській школі, напередодні виписали з лікарень. Їхньому життю нічого не загрожує, переконані медики. Заняття в школі, де стався інцидент, сьогодні поновлять. 37 учням стало зле у вівторок. Під час перерви вони відчули їдкий запах перцю, а згодом запаморочення. 26 школярів швидка одразу забрала до лікарні, 4 з них потрапили до реанімації. Поліція розслідує подію за статтею «Хуліганство». Версії теракту чи диверсії не розглядають. Якщо хулігана знайдуть, батьки винуватця платитимуть штраф. Я нагадаю, це вже третє отруєння в школах за цей місяць. 8 травня у Черкасах просто на лінійці розпилили невідомий аерозоль. Тоді ушпиталили понад півсотні дітей. Схожий випадок стався цього понеділка в одній зі шкіл Миколаєва. Там постраждали 39 учнів. Депутати Верховної Ради вже доручили Кабміну створити спеціальну комісію, щоб розслідувати такі інциденти. 6 осіб померли в Борисполі через отруєння метиловим спиртом. Ще одна людина в тяжкому стані. Компанія разом випивала, коли один за одним вони почали непритомніти. Усіх забрали до лікарні. Згодом 6 померли. Деталі трагедії розкаже Богдан Вербицький. Казали, що отравилися, хто привіз спирт, і тіло, відчимітіло, яке він там, вроді би, отрив. Все по слухах. Після такого частування 7 людей ушпитали з тяжким отруєнням. Ми дізналися зі стежу швидкої, що була компанія близько 5-6 чоловік, які вживали невідому речовину, схожу на етиловий спирт. Наслідки такого застілля виявилися трагічними. Загинуло 3 жінок та стільки ж чоловіків. Ще один у реанімації. Померла в кареті швидкої по дорозі до лікарні. Остання жінка була вкрай важкому стані. Тільки від нас підняли її одразу в реанімації. В межах 10 хвилин вона померла. Один із доставлених пацієнтів був легкого ступеня важкості. Ми довідали, що звати його Юрій. Потім з'ясувалося, що Юрію лікарня набридла. І він виписався. Самостійно. Він теж перебував в реанімаційному відділенні, але без дозволу лікарів залишив цей заклад і пішов далі в місто по своїм справам. Посиденьки в сусіда були звичною справою, запевняє Андрій. Каже, не раз бачив чоловіка на підпитку. Я знав, я з ним працював, із сусідом Льоха його звати. Регулярно, але так, щоб там... дебоширство, там міліцію звали, чи порушення було якихось, такого не було. Наразі правоохоронці встановлюють деталі інциденту. Відкрито кримінальне провадження. Ми вилучили саме каністру і рідину, яка знаходилась в цій каністрі. На самій каністрі написано, що це метиловий спирт. Відкрили кримінальне провадження за статтею 115. Це навмисне вбивство, але там є позначка як нещасний випадок. Але звідки ж взялася головна причина цієї трагедії – каністра зі спиртом – основне питання, на яке правоохоронці поки що шукають відповідь. Богдан Вербицький, Іван Єрмаков. Новини телеканалу «Інтер».
13 із 14 зауважень Венеційської комісії до законопроекту про Вищий антикорупційний суд узгодили народні депутати напередодні. Тож цього тижня документ винесуть на обговорення парламенту. А поки що Верховна Рада взялася за розвиток фермерських господарств. Ухвалила в першому читанні законопроект, який спрощує доступ українців до земель сільськогосподарського призначення. І встановлює перелік осіб, які мають право безоплатно отримати землю. При цьому розмір таких ділянок зменшили із 2 до 1 гектара. Європейський суд з прав людини зобов'язав Україну скасувати мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Мовляв, заборона порушує конвенцію з прав людини. Позов подавали 2 громадян України. Судді вказали, що жодна інша країна, яка входить до Ради Європи, не має такої заборони. Чи прислухаються українські законодавці до думки Європейського суду – невідомо. Нагадаю, мораторій на продаж землі в Україні продовжено до кінця цього року. Нацполіція спільно з ГПУ провели обшуки у 35 футбольних клубах. Їхніх функціонерів підозрюють в організації так званих договірних матчів. Правоохоронці з'ясували, що про рахунок організатори домовлялися ще до початку гри, а потім робили ставки у букмекерських конторах. На цьому зловмисники заробляли майже 5 мільйонів доларів на рік. А для того, щоб матч закінчився із потрібним результатом, організатори підкуповували гравців та арбітрів. На Буковині селяни взялися перевіряти якість відремонтованих доріг. Ще торік в одному з сіл за державні кошти повністю полагодили дорожнє полотно. Витратили майже 1,5 мільйона гривень. Та навесні разом із снігом зійшов і новенький асфальт. Про боротьбу людей за якість розкажуть наші кореспонденти. Ауріка Семенюк показує, що залишилося від новенької дороги біля її подвір'я. Цей асфальт проклали лише торік. Зробилася яма. І коли підходили, брали рукою, воно всього, пожалуйста, мені 70 років, я можу розбирати якісний асфальт, скажіть, пожалуйста. На майже кілометровій ділянці шляху одразу 2 аварійні ями. Місцеві жителі переконані, підрядник порушив усі норми ремонтних робіт. Мовляв, зекономив не лише на асфальті, а й на так званій подушці основі дороги. Тому що вони там зробили яму, тут нагорнули горб і поставили там до 3 сантиметрів асфальту. Я сказав зразу, це не добре робиться, але вже по факту бачили, що в січні місяці вже павутина пішла по дорозі. У сільській раді написали претензійного листа і попросили підрядника усунути недоліки. Та роботу техніки заблокували місцеві жителі. Ну скільки має бути сільська рада? Чому немає? Ну як ти робив цю дорогу і ти не знаєш скільки? А от підрядник пояснює, все робив за нормами і ще 3 роки готовий підтримувати ремонт. Можливо, були якісь дефекти, ми виконували роботи згідно технічного завдання. Ніяких відхилень не було, техніка стоїть, люди не перешкоджають роботі нашим гарантійним умовам. Чому ж асфальтне покриття виявилося настільки неякісним? У сільській раді розповідають, під час тендеру саме цей підрядник запропонував найнижчу ціну – 1 300 000 гривень за 3300 квадратних метрів полотна. Зроблено так, як, в принципі, як сказати, ну, на ту суму, яка є. Ми всі розуміємо, що за такі кошти, які є, виділяються, то, в принципі, можна зробити, як кажуть, багато, а можна зробити багато і погано. Найближчим часом ями на дорозі фірма-підрядник обіцяє полатати. Утім, люди вимагають повністю перекласти покриття на всій ділянці, за яку вже сплачено кошти. На це дають 1,5 місяця. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. У столиці на хабарі затримали одного з керівників театру. Заступник директора Київського муніципального академічного театру опери та балету для дітей та юнацтва вимагав 200 тисяч гривень від підприємця за оренду приміщень. Чоловіка затримали під час отримання всієї суми хабаря. Вирішується питання щодо оголошення затриманому підозри та обрання запобіжного заходу. 100-метровий золотий батон з'явився у столичному ботсаду імені Гришка. Це один з павільйонів парку «Корупція», який відкриється 1 червня. На території встановлять 9 наметів загальною площею понад 700 квадратних метрів. Там можна буде дізнатися усе про корупцію, вдалі приклади боротьби з нею і побачити вилучені антикорупційними органами речі.
Корупція існує скрізь, зокрема й у нашому суспільстві. Тому ми відчуваємо, що це наш обов'язок поділитися своїм досвідом у галузі боротьби з корупцією. Мета створення цього проекту, аби молодь України дізналася, як саме діє корупція, які механізми цього явища, а також як можна протидіяти цьому. Парк представить як віртуальну реальність і VR-360, за рахунок яких ви зможете опинитися у віртуальній кімнаті корупціонера, провести там обшук, знайти всі докази його вини для того, щоб корупціонер був заарештований. І закінчуючи тим, що ви зможете опинитися на секретній базі спецназу, в секретній лабораторії НАБУ. У столичному вузі розробляють одяг для людей з інвалідністю, тяжкохворих та поранених. Що саме відрізняє таке вбрання від звичного та з якими проблемами доводиться мати справу авторам проекту, Юлія Касян розповість. Алла – четвертокурсниця. 7 років тому дівчина пережила страшну хворобу – саркому кістки, після чого втратила ногу. Замість неї тепер протез. Попри інвалідність, Алла веде активне життя і стежить за модою. От тільки підібрати актуальний та комфортний одяг виходить не завжди. Коли ти приходиш в бутики, магазини, на ринки, такої одежди ти не знаходиш, к сожалению. А якщо знаходиш, то це такі одиниці, і це не є модом, не є комфортним, і це дійсно проблема. Хотіла платье, але коли я його мірила, воно как бы показувало всі мої недостатки. Алла дізналася, в її університеті є проект, де розробляють одяг для людей з інвалідністю. Вирішила долучитися до шляхетної справи. Создаються ескізи, підбираються матеріали. Но самое главное, я считаю, это работа непосредственно с заказчиками, то есть, потому что очень тяжело удовлетворить их потребности, те, которые даже они сами не всегда знают, что им нужно, то есть тебе нужно подыскать, найти, подобрать, чтобы им было лучше. Над проектом спільно працюють студенти, аспіранти та викладачі. Щоб краще зрозуміти потенційних замовників, радяться з травматологами та хірургами. Окрім одягу для людей з інвалідністю, розробляють ще й шпитальний. Кажуть, нині у час війни це особливо актуально. Ми ж не знаємо, з яким видом поранення людина потрапляє. Можна зовсім відстігнути повністю всю передню частину і зняти її, потім провести те, що потрібно, і знову її пристібнути. Все ж таки хлопці молоді, вони мають відчувати себе молодими навіть на лікарняному ліжку. Торік свої розробки учасники проекту вже віддали на тестування до столичного шпиталю. Кажуть, там такі вироби беруть з радістю. Але є нюанси. Зараз ми маємо таку невеличку проблему. Ми зробили одяг і будемо шукати споживачів, але не просто споживачів, а споживачів, які будуть моніторити цей одяг. Тобто, як вони відчувають, треба записувати, щоб ми знали, що ще потрібно змінити. Наразі кожен виріб шиють індивідуально, однак надалі автори мріють розробити розмірну сітку та виготовляти такий одяг у промислових масштабах. Юлія Касян, Сергій Ведмідь, Андрій Костюк, новини, телеканал Інтер. Іспанська розвідка підозрює Росію у втручанні в каталонську кризу. Про це йдеться у звіті Національного криптологічного центру, який відповідає за захист мереж держадміністрації від кібернападів. Конкретні випадки не вказані. Проте у звіті зазначено, проплачені Росією активісти впливали на висвітлення конфлікту довкола референдуму про відокремлення Каталонії. У Парижі розігнали держслужбовців, які вийшли на протест. Люди не згодні з черговими пропозиціями президента щодо скорочення витрат у громадському секторі. Мітингувальники спалили паперову фігуру Еммануеля Макрона. Потім почали трощити вітрини. Втрутилася поліція і 17 демонстрантів заарештували. МЗС радить українцям не їхати на Гаваї через виведення вулкану Кілауеа. Лава дісталася океану і загрожує прибережним човнам. Узбережжя острова огорнули клуби білого токсичного диму. Із підземних тріщин б'ють фонтани лави заввишки 50 метрів. Виведення вулкану триває уже 20 днів і поки що лише посилюється. 10 індійців померли внаслідок спалаху рідкісного вірусу Ніпах. Ще 12 інфіковані. Вірус викликає симптоми, схожі на грип, і вражає мозок. У 70% випадків він призводить до смерті. Переносять Ніпах кажани. Ефективної вакцини проти нього поки що немає. Зараз індійські лікарі намагаються встановити причину заражень.
Сирійський ремісник на даху будинку облаштував майстерню, щоб фарбувати нитки для славнозвісної дамаської парчі. Як вдається чоловікові рятувати стародавні техніки в умовах війни? Дивіться далі. Високо засукавши рукава, Мохаммед Аль-Ріхаві разом зі своїм сином ритмічно занурює шпульки шовкових ниток в окріп. Так сировину готують до фарбування в зелене. Це один із етапів клопіткого процесу виготовлення парчі вручну. Своє вміння чоловік успадкував від батька. Увесь рід Мохаммада – ремісники. Мені подобається така робота. Вона перейшла до мене від батька. Він майже все своє життя фарбував шовкові нитки. Родинна традиція ризикує обірватися через сирійський конфлікт, який триває вже 7 років. Половина населення залишили свої домівки, а серед них і ремісники, що володіли давніми техніками. На всю країну лишилося кілька таких умільців. Майстерня 53-річного Мохаммада розташована на даху будівлі в столиці, у тій її частині, яку ще не зачепила війна. Колись парча з Дамаска славилася на весь світ. За популярною місцевою легендою, перший президент Сирії передав відрізок тканин тоді ще принцесі Єлизаветі ІІ, і вона вшила його у свою весільну сукню. Непогана рекламна історія, та продавати дамаську парчу вже нікому. Туристи давно оминають Арабську республіку. Криза дуже вдарила по нас. Колись я працював цілий тиждень, а тепер хіба 2-3 дні. А буває й жодного дня за тиждень. До війни в Мохаммада була більша майстерня. У ній працювало з 1,5 десятка робітників. Та з нинішніми оборотами їм вистачає невеликого приміщення. Чоловік не приховує, що немає зиску зі свого ремесла. Трудиться не заради заробітку, а задля збереження традиції. Тому й навчає свого 15-річного сина всіх тонкощів фарбування шовку. У двох перуть нитки, сушать, фарбують. Пігменти використовують лише природного походження. Години праці і в руках у чоловіка мотки смарагдових ниток. Таких же яскравих, як і кілька тисяч років тому. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Уперше в історії Нью-Йоркську фондову біржу очолить жінка. Стейсі Каннінгем стане 67-м її президентом. Вона почала свою кар'єру на біржі 94-го року стажеркою. Тоді в компанії працювало 30 жінок і майже 1500 чоловіків. З часом Каннінгем дослужилася до посади виконавчого директора. Нью-Йоркську біржу створили 1792 року. Щодня на ній торгують акціями понад 4000 компаній. Принц Гаррі та Меган Маркл вперше з'явилися на публіці як подружня пара. Герцог та герцогиня Сасекські прийшли до Букінгемського палацу на чаювання, присвячене принцеві Чарльзу. Цьогоріч монарху виповнюється 70, і святкування починають уже зараз. Принц Гаррі із трибуни розповів про енергію та ентузіазм свого батька, а також оголосив хвилину мовчання за жертвами теракту у Манчестері, який стався рівно рік тому. У Національному парку Південної Африки гіпопотами врятували антилопу від крокодилів. Драматичне відео зняли відвідувачі парку. Двоє хижаків вчепилися в антилопу гну біля водопою і потягли на глибину. Проте в смертельну сутичку втрутилося стадо бегемотів. Жертва врятувалася та чи вижила від отриманих ран, поки невідомо. Нехай цей день буде для вас вдалим. І о 12-й годині в цій студії працюватиме Ольга Бондарчук. Я з вами прощаюся. До завтра. Бережіть себе.